Всім привіт! Як завжди, радий вас вітати на своєму каналі Mirrod Fishing. Запрошую вас до перегляду рибалочки по хижаку. Я вже відрибачив, буду їхати додому. Залишаю вам відео, так що гарного перегляду. Взяв на рибалку два комплекти, воблери і піджиг. Ну поки що поставив такий на джиг маленький воблерок. Може спрацюють такі міношки невеличкі, бо великими поки що не зовсім удачні рибалки. Спробуємо. Дощ, як ви бачите, можливе. Потрапляння крапель на об'єктив. Буду дивитися, витирати, якби не ображайтесь. Ну що, перший закид. Гепідь пропливає, дивиться на мене. Думаю, не сидиться тобі вдома в таку погоду. Йдемо далі. Було щось схоже на покльовочку під берегом, але можливо то й трава. Є, друзі, перша клювака. Опа, опа. Красунька ти наша. І ще й така отметина. Хтось тебе пробував захавати. Ох, і погоду ти вибрала для клювання. Ладно, дякуємо тобі за покльовочку. Біжи, підростай. Спокусила щучка на копію на Орбіт Рідж. Ладно, ти у нас вже відлічився. Зараз пройду натуралочкою. Є. Ух ти ж, дивіться яка. Походу вона вже тікала і судьба в неї була печальна. Ай. Ну поки що попала вона рибаку і ми її відпустимо. Можливо вона з такими шрамами доросте до здорового розміру. Біжи. Клас, вже дві щучки. Ловим за 20.
Є. Що ж таке мале? Що там у воді у вас більшого розміру не знайшлось на цей воблер? Біжи, шкет. Підростай. Вже дві щучки на рахунку цього воблера. Це копія на рудру від осінні. Ох, і стрьомне це діло. Ці кладки в воді. Слизькі. Є. О, а я вже думав отсюди свалювати. А тут ще шнурок порадував нас. Стой. Стій, я тебе сфотографірую і попливеш. А як же, для інстаграма це святе. Ух, еле достав, біжи. Рости великий. Хотів іти, ну ще, мабуть, зроблю пару закидів. Є. О, це щось уже поярче, здається, зійшла. Блін, жалко, так би тебе побачить би було добре. Така, може, кілушка. Нічого. Подарувала нам радість повиважувати трошки. Фух, аж вприск адреналіна. Хочу ще отакий розловити. Інтригер 120 від Strike Pro. Він летить далеко. Ще такою натуралочкою пройдуся. Є. Друзі, з першого закиду. Угу. Блін, ну сильна риба. Нічого не скажеш, думав. За кілошка. Фух, я не звільнив.
Ну така, грам 600, 700, можливо, біжи. Спрацював такий воблер, інтригер 120, ви бачили, тільки поставив з першого закида і приніс нам щучку. Непогано, але видно візуально, що розмір не по новим правилам. Це, звісно, ганю ставить таке весною, але все одно спробую. Поставлю канат. Так як всі воблери тут в мене чіпляють траву, а канати повільно спливаючи. Можливо, я зараз відкрию сезон канат. Ну, копія на канату для любителів японського автопрома. Уточню, що це копія на канату. Ух ти, є щучка. Я думаю, що ж таке на зацеп не схоже зовсім. На зацеп не схоже якесь. Такий тупняк в проводці получився. А тут шнур. Блін, поставив вже ж більший воблер, щоб відсіяти дріб'язок. А ти так на всі крючки. Біжи. Ладно, перейду ще трошки далі. Там є місце. Одне чи два таких, що можна ще покидати. Спінінг. Бачите, я вже думав вертатися. А воно ще й з одної кладки три мелкощука піймав. Гулявся я в пошуках ще таких місцин покидати. По карті подивився. Тут є всякі болота, заводі. Думав, може там щучку яку вийде піймати. Але так, пройшовся майже даром до самого Псла. Ну тут він не так далеко. Вирішив вернутися на ту кладку, де були покльовки щучки. Спробую ще піймати. Фух, нарешті дістався до цієї кладки. Таке коло накинув. Кілометрів 2, мабуть, точно. Ух ти, ухватила прямо перед берегом, чи перед кладкою. О, ще й непогана щучка. Держися ти, звісно, так собі. І зійшла. Ех. Така десь
Думаю, кілошка була точно. Вона держалась там за краєчок. Можна було її так сюди зафорсувати. Ну. Тут таке. Все одно. Дякуємо тобі за покльовочку. І ще й достаю воблер, ну перед тим як доставати, обично його так виматую, а цей раз не спіша це робив. І догнала. Цапнула. Мат-тайгер. Так, а на цій кладці буде що? Начну з мат-тайгера. Є. Ух, як ти викручуєшся. І що? І шнур на крючках, да? Все, ну цю я зафіксував уже. Така в мене є рулеточка. Приблизно на скидку. Сорок п'ять. Щучка, ягодка опять. Біжи, може попадеться більших розмірів. Вот так. Класика дає жизнь. Вже друга щучка. І більш-менш таких розмірів. Не домірки, звісно. Ну, не 200-300 грам. Все ж таки. Хоч на удочку ощущається, що тянеш рибу. Це йду на цю крайню кладочку і думаю, чи не переїхати би мені на ту сторону. Якраз вітер буде в спину. Може ще піймаю яку. Таку, що можна буде додому взяти. Коротше, все ж таки вирішив ще пробігтись по тому березі. Може ще яка попаде щучка більш-менш таких розмірів, що можна буде взяти на вечерю. Якщо виїду звідси, бо щось слизько. Пройдуся. Цей бережок по-бистрому. А що? На слідуючу рибалку хто знає, коли попаду. Зараз є час, то спробую піймати ще.
О, есть. Уже не зря. Еле-еле взялась. Зайде. Ну, подожди. Вот такой щукоид. А взялась за крайний гачочек. Могла зайти. Бежи, підростай. Явно у тебе нема 50 сантиметров. Є. Ой, хорош. Хороший був удар. Гарно бореться. Сильно. І теж за крайній тройничок. Гарна щучка, але нам треба більшу. Біжи. Ух ти, сорян. Але якщо взяти цю ситуацію та в руках другого рибака, то ти б, мабуть, поїхала на сковородку. А так вдарилась, але будеш жити. Трапилась біда. Обірвав свій матайгер. Яким же ж його замінити? Спробую оцим. 120-та копія на канату. Тільки в нього польотні характеристики похуже. Ну, а що робити? Жалко рудру, нічого не дієш, розхідник. Це що було таке? Крайній закид і хватить на сьогодні. Нарибачився від душі.
пройшов я і цей берег, такий в ускореному режимі, довго не затримувався, пару забросив і далі. Ну ви бачили, рибку я піймав, шкода, що маю втрати по приманкам, два воблера, маттайгері. Ну особливо за одним, якби, шкодую, це рудра від Беркінг. Але нічого, то все чепуха, воблери відновлені. Дякую всім за перегляди, поставте, будь ласка, вподобаєчку, підписуйтесь, кому цікаво. До нових зустрічей, слава Україні!